Це паралельний світ. І прямо зараз люди, які відчувають Ірину Білик на відстані. Однажды ночью, вот, я резко проснулась от того, что Ире плохо, это ощущение невозможно передать. Навіщо людині кумир? Але результат очевидний. Андрій, Наталя та Вікторія вже понад 10 років живуть її ім'ям. Таких, как ты, не бывает. Таких, как мы, не теряют. Мы будем вместе с тобой навсегда. Спочатку вони полювали на автографи відомої співачки. Проводили години під під'їздом її будинку та гримеркою. Сьогодні їм під 25. Вони працюють, а Наталя навіть стане скоро кандидатом наук. Але їхнє життя досі проходить під зіркою Білик. Іра, ну так як це вже більше 10 лет, наверное, лет 14, это все. Ну, нас називають дітьми, ми как-то сказали їй, ну ти ж наша мама, вона не поняла спочатку. Ну ми ж твої діти, да, ну значить ти наша мама. Між кумиром і фанатом в шоу-бізнесі встановлюється такий самий енергетичний зв'язок, як в релігійному осередку. Наталя переконує, що на відстані може відчути, коли Ірині Білик погано. Однажды ночью, вот, я резко проснулась от того, что Ире плохо, это ощущение невозможно передать, это настолько глубоко, и ты четко знаешь, как и что происходит, ну, может, не детали какие-то, вот, ты просто, тебя всего трясет, и такое состояние продолжалось 2 дня, я просто просыпалась среди ночи, и несколько часов молилась, и другого выхода просто не было, это самый правильный выход. Згодом Наталя дізналася, що саме тоді Ірина переживала болісне і психологічно напружене розставання зі своїм тойдішнім бойфрендом Дмитром Коляденком. Фанатка Наталі Могилевської, як ай, навпаки. Часто зірки, кричачи зі сцени «Я вас люблю», не брешуть. Бо тисячі людей, які сприймають твої думки, перетравлюють їх і відсилають назад. Це велика енергетична підтримка. Подобное притягивается к подобному. Если мысли, слова этого человека очень созвучны мыслям, понятиям, эмоциям вот этой всей толпы, грубо говоря, то они будут это воспринимать и передавать ему свои мысли, формы, усиливая его энергетику, мощняя еще его потенциал. Когда ты выходишь на свою сцену, когда ты выходишь на сольный концерт, когда там в клуб выходишь, когда пришли выключно твои шанувальники, которые... І з розумінням відносяться до кожного слова, яке ти скажеш, яке ти заспіваєш. Народ починає переживати з тобою разом, вони майже загіпнотизовані тобою, і ми вже всі на одній планеті. Ірина Білик, мабуть, усвідомивши свою енергетичну залежність від прихильників, запросила свій фан-клуб на пікнік. Усі фани особисто поспілкувалися з кумиром у неформальній обстановці і навіть побачили сльози розчуленої співачки. Але й близьке знайомство не переконало їх, що Ірина Білик – це звичайна людина. Вроде Ира сказала, да? Никто не помнит про себя, что я человек из космоса. Ну, в принципе, она так и есть. С первого дня знакомства до сейчас, как бы, хоть я и не вижу ее очень часто, очень близко. Но концерты, интервью, там, передачи и прочее. Ну, таких людей нет просто на Земле. Просто ангел, человек из космоса, где-то оттуда, из неба.